Зіньківська фортеця збудована на початку 15 століття для захисту від татарських набігів. За історичною довідкою звів її польський шляхтич Петро Одровонш, який в ті часи мав у володіннях Зіньків та навколишні села, розповідає краєзнавець Олександр Рудницький. Одровонш і збудував цю фортецю, використавши дуже вміло природні особливості місцевості. Тут великий такий мис трикутної форми, і от на цьому мисі і збудована фортеця, теж трикутної форми, три башні, дві трьохповерхові, одна чотириповерхова. Це був дуже потужний замок, кам'яний, один із найдавніших на Поділлі. Наприкінці 19 століття люстраційна комісія передала фортецю сільському товариству, яке вирішило розібрати її на будівельний матеріал. Нині від фортеці залишилася лише частина найбільшої башти, додає краєзнавець. Ми з вами зараз знаходимося на першому поверсі самої більшої башні, чотириповерхової, потужна дуже башня типу донжон. Вона могла оборонятися після того, що багато років, навіть якби фортеця в цілому впала. Запаси продовольства, води, боєприпасів дозволяли їй це робити. Але, власне кажучи, за всю історію існування фортеці ні разу ніхто не взяв штурмом. Хоч багато було таких, які пробували це зробити. Фортеця є пам'яткою архітектури національного значення, та держава жодного разу не виділяла кошти на її реконструкцію, каже Олександр Рудницький. Цьогоріч Зіньків зацікавив туристів, які почали приїздити на екскурсії, додає чоловік. Тут збереглися підземні каземати, особливо в тій частині, де стояв будинок, в якому жив гарнізон фортеці. І тут є ще що дивитися. Туристи дуже люблять сюди приїжджати, бувати в цих підземеллях. Ну і це наша історія, їй би хотілося утримувати сьогодні в кращому стані, ніж вона реально знаходиться. Зіньківська фортеця, яка перебуває на балансі селищної ради, в аварійному стані та потребує реставраційних робіт з подальшою консервацією, пояснює заступник начальника департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Валентина Лукашук. Існує, ну скажімо, декілька варіантів того, як виділити, взагалі врятувати пам'ятку і отримати якісь певні кошти. Це можуть бути кошти, звичайно, і самої селищної ради, органу місцевого самоврядування. А це можуть бути кошти обласного бюджету, це можуть бути грантові кошти, це можуть бути кошти ДФРР, Державного фонду регіонального розвитку. Але для того, щоб отримати будь-які кошти, потрібно виготовити проектну документацію, де буде чітко зафіксовано, яка вартість проведення реставраційних робіт. Над питанням збереження фортеці працюватиме новообраний депутатський корпус у Зінькові та шукатиме шляхи вирішення проблеми, каже краєзнавець Олександр Рудницький. Я хочу дуже вірити, у всякому випадку, я теж прийшов депутат, я буду ці питання постійно піднімати. Я хочу вірити, що новий склад уже депутатський корпус, ми будемо цьому питанню приділяти набагато більшу увагу, ніж вона приділялася до цього часу, з різних причин. У Зінькові, крім фортеці, зосереджені ще кілька цікавих туристичних об'єктів, які можуть привабити туриста, додає Валентина Лукашук. Це, зокрема, каплиця на місці зруйнованої Свято-Троїцької церкви, костел Святої Трійці, пивоварний завод, Свято-Вознесенська та Свято-Михайлівська церква, садиба останнього власника Зінькова і підземелля. Леся Боровець, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельниччина.